Всеукраїнський проєкт «Гордість нації» висвітлює успіхи та досягнення наших співвітчизників, меценатів і благодійників, політичних і громадських лідерів, працівників охорони здоров'я, освіти і культури, інших галузей економіки, усіх, хто своєю працею покращують і розвивають українське суспільство кожного дня і творять історію України. Цьогоріч лауреатами стало одразу двоє представників Хмельниччини – екс-очільник облдержадміністрації та депутат обласної ради Вадим Лозовий, а також голова Дунаєвецької міської ОТГ Веліна Заєць. Їх нагородили орденом, почесною грамотою та книгою пошани «Гордість нації». Звісно, що для мене це велика честь сьогодні отримати цю нагороду, емоції переповнюють, і відчуття також. Звісно, що в першу чергу хочеться подякувати людям, які проживають на території Хмельниччини. Ми будемо продовжувати нашу роботу на Хмельниччині для того, щоб справді Хмельниччина процвітала, розвивалась і була розвинутим, потужним краєм в нашій чудовій державі Україна.